Кронування та ліквідація пошкоджених дерев, ремонт дитячого та спортивного майданчиків, фарбування та ремонт лавочок, встановлення антивандальних ліхтарів та найголовніше – ремонт під'їзних доріг. Такий фронт робіт у цьому проблемному намивському дворі. В деяких багатоповерхівках до цього всього ще проводитимуть ремонт покрівель, які під час злив протікають. Зокрема, дуже гостро ця проблема відчутна в будинках почервоних майовщиків 13 та 13Б. Але більшість з мешканців, що вийшли на зустріч до мера, переймались іншим. Наявністю поряд стихійного риночку та закладами, які працюють цілодобово та не дають спати людям. І це зараз звична картина не тільки для цього двору, але й для намиву загалом. Це великий спальний район, і останні років 10, за словами місцевих, він все більше і більше перетворюється на відомий для всіх миколаївців образливий термін – будкоград. В даному випадку – будкорайон. Але із проблемою стихійних риночків та потворних будок міська влада потроху бореться. Разом із місцевими мешканцями Юрій Гранатуров відправився з інспекцією місцями, які найбільше не дають людям спокою. І пообіцяв, що скоро все зміниться. Саме складне боротися з цією стихійною торговлею, особливо, як воно спиртне і так далі. Дуже багато не виконують правила. Должна бути жорстка і конкретна реакція. Ми будемо старатися наводити порядок. Причому це стосується не тільки намиву, але й дуже багатьох мікрорайонів, де є окремі точки, дуже болезненно відражаючися на нормальному стані звичайних жителів. Вони хочуть з відкритими вікнами хоча б спати літом. Олег Гордій, Олег Хусаїнов, МСН.